В Україні відбулося те, чого не було за часи незалежності. І те, що, мабуть, не вважалось людям у дурному сні. Бойові дії у центрі столиці. До цього ситуацію довела влада. Влада, яка за два місяці не чує своїх громадян і вдає, що в країні нічого не відбувається. Влада оголосила війну народу України. І це призвело до страшних наслідків. Я закликаю всіх громадян і патріотів захистити свою країну і своє майбутнє. Сьогодні місце всіх небайдужих. Тут, у столиці, на Майдані. Влада стягує сюди бійців з усієї країни, але нас більше. І ми будемо разом. Сідайте в машини, маршрутки, автобуси. Ви потрібні тут, щоб перемогла Україна, а не Янукович.